3 серпня хокеїсти Кременчука вперше вийшли на льодову арену «Айсберг». Майже півроку спортсмени перебували у вимушеній відпустці через пандемію коронавірусу. До команди повернулися не всі гравці. На огляд до кременчуцьких тренерів прибуло кілька нових хокеїстів, які планують закріпитися у складі Кременчука. Загалом на тренуванні перебувало 33 спортсмена. Олександр Савицький зазначив, що після відпочинку досить складно налаштуватися на тренувальний процес. Підготовка, вона завжди така тяжела і іноді неприємна, тому що багато роботи. Видно, что у ребят соскучились за хоккеем, и с большим удовольствием мы сейчас начали подготовку. Під час карантину капітан команди кременчуцьких хокеїстів займався спортом удома та не порушував режиму карантину. Зазначає, що за команду та хокеєм дуже сумував. Соскучився по хокею, добирався, на машині я їхав, 3 години в мене вийшло. В общем, сложності возникли тільки на границі, небольші моменти. На 5-6 часов буквально. По команде по всей соскучился, все пацаны ждали встречи. В общем, все неплохо. С настроем готовимся к плей-оффу. А ось Всеволод Товстушко у відпустці вже другий рік поспіль займається по спеціально розробленій програмі і відточує свою майстерність. Настроєння, звісно, соскучились і по хокею, і по атмосфері в команді. Ради всіх бачити, з ким в тому році були, і новеньких теж. Поэтому с положительным настроем сейчас работаем. Я уже второй год занимаюсь по этой системе, поэтому по накатанной идет. Просто поддерживаю себя в форме, плюс стараюсь как-то улучшиться. Мы с бросками и катанием, то есть техника владения клюшкой и шайбой, вот, плюс катание. Потом кроссфит, ну и все. А наймолодший гравець ХК Кременчук Гліб Варава у цьому році спробував себе у якості тренера у літньому хокейному таборі для дітей, який проходив на базі СК «Айсберг». Хлопець зазначає, що у майбутньому такий навик стане у нагоді. Помог мені в цьому директор нашої школи, помог в тренерській діяльності. Я вчусь на тренера, він помог мені так отримати немного практики, немного поработати з дітьми. На будущее, я думаю, це хорошо зіграє. Наразі спортсмени активно готуються до Кубку Донбасу, який відбудеться в період 25-27 серпня у Дружківці. А вже після цього команда стартує у першому півфінальному матчі плей-офф проти Білого Барса вже 1 вересня. Анастасія Шаповалова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.